Мої вітання, шановні телеглядачі, в ефірі «Всяка всячина», інструкції з використання, нові корисні поради. Приєднуйтеся! Сьогодні у випуску. У рубриці «Здоров'я і краса», інструктаж з татуювання, «Зроби сам», дитячі забавки, рубрика «Готуємо смакоту», вегетаріанські котлетки. У рубриці «Здоров'я і краса» сьогодні інструктаж з татуювання. Зараз тату на хвилі моди, особливо серед молоді. Наскільки це безпечно? З якого віку можна? І чи потрібно? Нас консультує Євгеній Літвіненко. Спершу про правила безпеки. Наскільки це небезпечно? Наскільки це небезпечно робити... Бознаде. Це дійсно небезпечно. Ну, до глобальних небезпек. Я ще випадків не чув, щоб привело до глобальних небезпек, тобто якісь зараження такі, ну, щоб призвело до якихось наслідків. Це може бути небезпечно, поверхносно. По-перше, це небезпечно невдале тату. Спортити тіло, щоб потім ходити і стидно було його показати. Вивести набагато складніше, як нанести. Зараз, наскільки це почало розвиватися, тобто можна зробити будь-де. І як наша молодь шукає, де подешевше. Де подешевше, значить не так, не настільки все, сказати, якісно. Тобто для тату важливо правильно вибрати малюнок, добре обдумати, щоб потім не каятися, місце, де будете робити, теж чітко визначитися, і ще інструментарій, щоб був файний, якісний, яким робить майстер. В першу чергу інструмент від нього залежить тільки... Проведення роботи, від нього залежить якість роботи, безпека залежить в одноразовому розхідному матеріалі, тобто голки, носики для фарби, воно все має бути запаковано і використано один раз на кожного клієнта окремо. З якого віку рекомендують робити, так? Хлопці і дівчата? Ваші думки з цього приводу? З віку з повноліття. Більш люди осознають, на що вони йдуть. Бувають випадки, приводять малолітніх. Бувають випадки, приходять малолітні. Вдаються до таких дій, як підробляють документи, переклеюють фотографії в паспортах. Всяке буває. Зараз молодь, не скажеш, наприклад, якщо вона прийшла 16 років, то по ній не скажеш, що їй 16 років. Паспорт в будь-якому випадку мусиш якісь документи, посвідчення особи. Якщо приводять батьки малолітніх дітей, це дуже зараз розпространено, дуже багато випадків, тоді батьки беруть на себе всю відповідальність. Тату – термін, запозичений з полінезійської мови. На діалекті таїтів слово «татау» позначає «малюнок». У англійську мову це слово увів видатний англійський мандрівник Джеймс Кук. До цього татуювання у Європі не виділялося окремою назвою. Тату сприймають як щось ультрасучасне і молодіжне. А втім, історія тату, як і малюнка на шкірі, починається ще в епоху льодовикового періоду. Татуюванням у стародавній час займалися розмаїті світлошкірі племена. Це відображало належність до певної соціальної групи. Серед європейських народів і, до речі, слов'ян, татуювання було поширене як метод прикраси свого тіла.
Технічно тату полягає в ін'єкціях фарби у шкіру, чим досягається довготривалість, вічність татуювань. Тату може бути символічним, статутним. Татуювання неможливо вивести безслідно. Шрами залишаться в будь-якому випадку. Саме тому необхідно обдумати всі плюси та мінуси перед тим, як його робити. Це дуже болезненна процедура і дорожче, що немаловажно для нашої молоді зараз. Тож я би радив дочекатися, обдумати. Я хороший майстер, він порадить, завжди порадить. І в першу чергу майстра не зробити татуювання, а обговорити татуювання з людиною. В якійсь мірі кожен майстер має бути маленьким психологом. Євген Літвіненко – професіонал у татуюванні. 20 років у мистецтві тату. Насичена життєва і професійна школа. Він і художник, і технік, і психолог. З того, що я почула, роблю таку коротку, концентровану, можна сказати, витяжку. Перш ніж робити тату, добре обдумати. Друге, звернутися до майстра, який має досвід, хороший інструментарій. І третє, будьте повнолітніми, свідомими, порадьтеся з батьками, з рідними, перш ніж робити тату. Тату – це мистецтво. Обирати собі треба малюнок, зображення особливе. До душі, звісно, тому що це, по суті, на все життя. На сьогодні інструктував майстер з татуювання Євгеній Літвіненко. Як зробити своїми руками отаку іграшку? Вона дерев'яна, екологічно чиста, це і калатилка, це і гризунчик, а ще пізнаємо кольори, дитина пізнає світ. Основні інгредієнти, основні засоби і як це робиться? Для того, щоб зробити таку іграшку, нам буде потрібно взяти дерев'яні елементи. Вони дерево... Де беруться? Їх можна купити на спеціалізованих сайтах в інтернеті, на яких продаються всі матеріали різні для виготовлення слінгобуз чи іграшок таких для немовлят, прирізувачів. Важливо, щоб дерево було не покрите лаком чи фарбою, тобто не було шкідливим для немовляти. Це можуть бути різні породи дерева, просто щоб вони були тверді і пристосовані для того, щоб їх могла тримати і гризти дитинка. Тобто не має бути ніяких скалочок, мають бути все гладкі края і не має бути якихось вузьких деталів, які можуть зламатися. Також ми використовуємо бусинки. Вони можуть бути ялівцеві. Ялівець має дуже приємний аромат і він має обеззаражуючу дію, що теж корисно. Також бавовняна нитка. Краще брати бавовну, тому що вона природня, натуральна і не принесе шкоди дитинці. І все, тільки дерево і нитки. А ще гачок. Так, ще гачок і ножнички. Мар'яна Шадловська – психолог за освітою, майстриня-рукодільниця за захопленням. Моделює, в'яже, конструює дитячі іграшки. Виховуючи дитину в декретній відпустці, Мар'яна створила десятки оригінальних, ексклюзивних забавок для малюків. Ми будемо виготовляти ось таку схожу дерев'яну іграшку для малюків. Бачите, тут є дерев'яний колончик, такий гризунець, будиночок і кілечко нанизаних бусинок. Деякі з них просто дерев'яні бусинки, а деякі обв'язані бавовняними нитками. І ось тут є різні способи обв'язки, вони різні на дотик, що теж корисно для малючків, тому що вони розвивають свої тактильні відчуття. Ми будемо обв'язувати ось таку, такий вид бусинки будемо зараз обв'язувати. Для цього нам потрібен гачок, бусинка і починати ми будемо з того, що зробимо кільце амігурумі. Для цього
Утримуючи ось так нитку, потрібно прокрутити її навхрест. Поставивши гачок під першу нитку, витягнемо разочок петельку. І ще раз, і ще раз. Закріпивши таким чином нитку, ми отримуємо ось таке кілечко. На нього ми прив'яжемо 6 петелюк без накиду. Після цього ми отримуємо ось таке кілечко і його стягуємо до потрібної, до кінця. Ниточку виводимо вперед, щоб вона нам не заважала. І тепер вже по колу з першої петельки будемо прив'язувати по 2 таких петлі без накиду в кожну петельку. В'язка досить туга, тоді вона виглядає більш акуратно і симпатично. Ось, тепер ми отримали таку маленьку дирочку і прив'язуємо повітряну петельку, щоб закріпити нитку, 2 навіть. І на цьому моменті ми обрізаємо ниточку, витягуємо нитку і потягнувши, ми закріпили надійно, тобто вона вже не буде поротись. А цю ниточку ми сховаємо, перетягнувши її під низ. Ось так, щоб її не було видно. Нав'язавши таких бусинок, ось в нас є тут 5 і ще ось така квіточка, ми можемо з'єднувати вже їх в іграшку. Для цього беремо нашу нитку, складаємо її вдвоє, щоб нитка була міцніша. Маємо ось таку з 2 ниточок шнурочок і будемо в'язати шнур просто з повітряних петель. Ми зв'язали такий шнурочок, він достатньо довгий, щоб ми могли в 2 рази його скласти і закріпити іграшку надійно. Ми його складаємо в 2 рази, ось цю петельку пропихаємо через кілечко і витягуємо 2 ниточки, ось таким чином закріплюючи. Ось так, треба, щоб все було міцно, надійно. Так, тепер за допомогою гачка ми населяємо бусинки, всі, які ми хочемо. Можуть бути навіть іграшка повністю з необв'язаних бусинок. Якщо ви, наприклад, не вмієте в'язати, можете зробити просто з дерев'яних бусинок. Але зв'язаних це цікавіше, тому що це різні кольори і це різні поверхні. Зайві ниточки, які в нас залишились, ми ще раз спробуємо провести через кілька бусинок назад, щоб вони так не висіли і ще надійніше закріпилися. Ось така іграшка в нас вийшла в результаті. Тільки з дерев'яних елементів та з ниточок ми її зробили своїми руками. І у вас піде не більше 2 годин часу на те, щоб виготовити саме таку іграшку, а для дитини це буде цікаво і корисно гратися такою забавкою. В рубриці «Готуємо смакоту» у нас філософ, психолог, а ще добра господиня Зоя Партак. І ми приготуємо страву вітамінну швидкого приготування. Що то буде, Зоя? Це будуть котлети з цвітної капусти і вівсяних пластівців. І не лише приготуємо страву, а ще впродовж того швидкого приготування, смачного, запашного, нам розкажуть, як їжа, як продукти, які ми споживаємо, впливають на наш настрій, самопочуття і загалом на енергетичне здоров'я людини. Дуже проста страва, яка навіть такі господині, яка не має досвіду, вона завжди буде вдаватися. Це кольорова капуста, цвітна капуста. Ми візьмемо її, мабуть, половину для цієї страви. Я хочу сказати, що овочі, коли ми заливаємо гарячою водою, вони зберігають свої властивості набагато краще, ніж коли ми заливаємо їх холодною.
І води ми будемо давати по мінімуму. Коли багато води, вона втрачає свою смакоту. От якось так. До половини. Я навіть не покриваю водою її повністю. І поки капуста буде варитися, ми можемо трошки поговорити про їду. Коли ви зернину садите в землю, з тої зернини виростає з прісного ґрунту, наприклад, коли ви садите зернятко лимона, може виростає лимонне дерево, в якому в цьому плоді кислоти багато. Поряд з того ж самого прісного ґрунту виростає солодке манго, банан, яблуко, груша. І кожне має свої властивості, свої запахи, свою красоту. Ця вся інформація, вона вже є, буквально вона є в тому, в тій насінині. Там є той потенціал росту. Там є цей зв'язок з сонцем, який буде давати ту енергію при росту. І коли ми їмо злаки, овочі, фрукти, ми, власне, і наповнюємося цією енергією життя. Є такий вислів, англійці часто його вживають, ми є те, що ми їмо. І це воно дуже-дуже буквально і дуже широко, ми навіть не можемо усвідомлювати повної глибини цього вислову. Того, що їда також складається з певного характеру. Кожен продукт має свій характер. Від червоного перцю один стан, від солодкої малини другий стан. Ще такий фактор, де ми їмо, з ким ми їмо, в якій атмосфері ми приймаємо їду. Це дуже-дуже важливо, того, що навіть не важливо, скільки ми з'їли, як важливо, скільки ми могли перетравити і засвоїти. І щоб засвоїти їду, дуже потрібна хороша, спокійна атмосфера. Особливо доброзичливі люди повинні бути поряд. Ту саму їду, коли ви поїсте з людьми, які вас оточують і недоброзичливі до вас, вона має шанс не засвоїтися і перейти тільки в токсини. Або ваш стан, в якому ви приймаєте їду, психоемоційний, не дуже благоприємний, їда також піде не на користь. Дуже важливо, щоб тіло мало голод. Там вже капуста кипить. Скільки часу вона має готуватися? Ще хвилин 5 і вона готова. Так, загалом проварити капусту, щоб була м'ягенька, така середньої такої твердості. Не переварювати, це дуже важливо. Не переварити. Взагалі, вона десь хвилин 10 має покипіти приблизно. До 10 хвилин, так. Зрозуміло. А далі, коли вона вже буде готова, її молоти? Лишня вода, як залишиться, ми її зливаємо. І я так товкачкою трошки потовчу, не треба робити п'юре аж. Просто подрібнити, так? Подрібнити. А далі? Засипаємо пластівці, сухі пластівці, і вони мають бути ніжні пластівці. Оце такі, знаєте, екстра. Дрібніші, так, дрібніші. Так, дрібніші, м'які. І коли ми їх висипаємо, туди перемішуємо і закриваємо кришкою ще на 5-10 хвилин, щоб вони вібрали лишню вологу, залишки вологи з капусти і самі напіталися. Це основа нашого, так скажемо, фаршу. Накриваємо кришкою, щоб воно вистигало. Компонентом здорової їжі являються спеції. Спеції дуже різноманітні, і в нашій уяві спеція – це щось має бути пряне і гостре, не завжди так. Є спеції солодкі, є спеції терпкі, і вони діють на наш організм як гормональні препарати, того дуже треба бути з ними обережними, їх в міру і, до речі, треба використовувати. Вони дають, придають їді смак. Що, власне, робить смак в нашому організмі? Тому що для нашої фізіології достатньо жирів, білків, вуглеводів. Для тонкого тіла, тіла емоцій, дуже важливо смаки. І ви маєте, мабуть, всі такий досвід, що ви поїли, досить поїли, ви ситі, отак, але ще чогось хочеться. І ще там лазити по холодильнику, щоб там ще закинути. Це насправді тонке тіло, воно латає свої дири певними смаками. В наші котлети будуть йти три основних спеції. Ну, взагалі, тільки три йдуть в ці котлети. Це асафетида, це така смола, яка має запах чесника і цибулі разом. Такі ефірні масла. Ну, зовсім другої властивості вона має, чим цибуля і чесник. Вона посилює травлення. Помагає шлунку це все переварити і засвоїти. Чорний перець і коріандр. На кількість так, продукту об'ємом 600-700 грам столова ложка меленого, свіжо змеленого коріандру. Ну так досить його йде. Пів чайної ложечки чорного перцю. Асафетида. Пів чайної ложки.
Як до кожної другої несолодкої страви, ми даємо сіль. Я використовую рожеву гімалайську сіль. І тут її буде десь також пів чайної ложечки. І ще столову ложку, вже навіть півтора столових ложки томатної пасти ми сюди додамо. І добре все вимішаємо. Муки тут не потрібно. Достатньо клейковини в вівсяних пластівцях. Фарш наш готовий і по вигляду він навіть нагадує м'ясний. Ми можемо вже смажити котлетки. Ви по вибору, по бажанню, ви можете їх обвалювати в манку, в кунжут, в сухарі. Я буду просто жарити в маслі. Ми будемо використовувати для обжарення котлет топлене масло. Воно зберігається зазвичай в такій посуді непрозорій, щоб там не було доступу сонця. Це єдиний жир, який при термічній обробці не міняє свою формулу. Зоя Партак – філософ, психолог, мандрівниця. Прихильниця здорового способу життя у єдності з природою, власною натурою. Вегетаріанка. Смачно готує, добре інструктує. Сьогодні в рубриці «Готуємо смакоту» ми готували неймовірну смакоту. Це котлети цвітної капусти з пластівцями з трьома видами духмяних приправ. Чорний перець, коріандр і асафетида, смола асафетиди. І все це смажилося з додаванням томатної пасти на вершковому топленому домашньому маслі. Зоя Партак, котлетки цвітної капусти, пробуємо. Готуйте і смакуйте. Смакота. Якщо ви смачно готуєте, ексклюзивно відпочиваєте, раціонально будуєте, то ви ймовірні герої нашої програми. Чекаємо на ваші інструктажі. До зустрічі!